Роман пройшов Майдан, коли розпочалась війна за незалежність України, не вагаючись, пішов боронити східні рубежі держави. Був хоробрим воїном. Побратим Романа Андрій Гасюк згадує, боєць завжди першим ставав до бою. Поганого слова про нього нема. Завжди, тобто, де тільки що треба, чи небезпечно, чи безпечно, якийсь вихід, якийсь Роман завжди, він не що там йому треба було наказувати. Він просився на якісь виходи. Уже перебуваючи у складі 93-ї окремої механізованої бригади, отримав поранення. Та це його не зупинило. Після лікування Роман повернувся до східного пекла. Загинув 19 серпня, виконуючи бойове завдання у селищі Опитне. Танковий снаряд розірвався десь 2-3 метри від нього. І осколки танка прошили бронік, пробили і попали в груди. Роман Якубчук не був побратимом, він був братом, зізнається Андрій. А найяскравіший спогад про загиблого героя? Завжди усмішка на лиці. Попрощатись із Романом прийшли не лише його родичі та друзі, а й звичайні хмельничани. Це був істинний патріот з душою в серці, з любов'ю до України. І ми всі тут повинні розуміти, що якби не такі хлопці, як Роман Іванович, ворог вже би був тут. Ми повинні дякувати родинам, які виховали таких патріотів. Під вигуки «Герої не вмирають» Романа провели в останню дорогу. Поховають бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.